Сьогодні після обіду надійшла інформація про те, що міський голова Михайло Посідко в супроводі, як говорять ЗМІ деяких політичних партій, осіб спортивної статури та характерної зовнішності прибув до комунального підприємства «Міськтепловоденергія». На момент прибуття нашої знімальної групи дійсно перед прохідною підприємства перебував міський голова та призначений ним новий директор комунального підприємства Олександр Похилко, а також невідомі особи, в тому числі в формі. Відбувається чергова спроба завести на підприємство невідомих людей. Ми сьогодні бачимо, що є вже представники приватної охорони фірми, з якої з собою привіз міський голова, і невідомих людей спортивної статури. Хто це, що це, ми поки не знаємо. Є вже працівники Служби безпеки України, тут є працівники поліції. Так що зараз будемо говорити і дивитися документи, бумаги, чого вони сюди прийшли, як вони прийшли, хто оплачує ту приватну охоронну фірму, за чий рахунок вона тут знаходиться. Будемо зараз спілкуватися і дивитися, кого там міський голова нам черговий раз, який подарунок він місту приготував. На місце події почали прибувати депутати міськради, працівники поліції та комунальники. А тепер конкретно треба, тобі поставили задачу. Ми розуміємо. Ну це камені, це не Калуш, Міша. Ти шалений депутат, ти боїшся зараз. Ти боїшся спросу, зверху, тим, кому ти бабки довжив. От кого ти боїшся, на самом деле. Потім, я вибачаюсь. Я прошу вибачення, я потім зараз заспілкуюся. Ну хоча ви об'явіться, хто ви, можете сказати? Я прошу вибачення, я з вами поспілкуюся пізніше. Ну хто ви? Скажіть, будь ласка, от я представляюся, дивіться, я громадянин України. Я таку саму відповідь, депутат міської ради. Ваша відповідь депутат міської ради. Я от бачу я зараз, що ви тут знаходишся, просто задаю питання. Я от прошу вибачення, я поспілкуюся з вами пізніше. Ну скажіть хоч хто ви, от скажіть людям. Я прошу вибачення. Ну я теж вибачаюся. Пізніше. Людина незаконно звільнила, просто це просто людина, яка займається безпреділом. Нема проблем. Якщо закону було звільнення, нема проблем. І ми спокійно тут не було б нікого. Ну є ж громада, 800 людей. Плюнути на все, і він вважається, що він міський голова. Ну подивіться на нього. Нього слова нема сказати. І представте, що його ніхто не поважає. І він це просто благодаря Самсонюку, він став міським головою. Он починає. Понімаєте, Самсонюк його поставив. Він ж папа немознів, не флага, ні родини. Ви розумієте, що людина, от конкретна людина, яка поставила міським головою, щоб не Самсонюк, він ніколи би ним не був. Надо, щоб правда бачила. Благодаря вам і вашій політичній силі ця людина стала міським головою, яка вас швирнула, і так кажімо правду. І він теж їх надурив. Він всіх дурить. Він дивиться на мене. Ну чому ви дивитесь? Я ніколи ж з вами діла не мав. Я ніколи до вас не мав. Ну ви людина пустишка просто. Навіщо підтягуєте людей і під удар? Навіть на майбутнє то діля такий, типу він зробив юридичне движення, це зробив іменно оп'ять. Навіщо це наша ставка? Може ви нормальні там люди? Ну вибачте, на своє місто, на своє громада. Ви нормальні, адекватні люди. Крутіть свої діла, ну якщо ми вас не приймаємо, ви інородне тіло, ви порозумієте? Ви просто інородне тіло, яке ніколи не проживе, як він не прожився. Це крах цій людині, крах цій політичній силі. В ході розмов депутатів міської ради виникли запитання до осіб характерної зовнішності, яких в народі називають тітушки. Наголошуємо, вони прибули в свиті мера Посідко. Нічого не буде. Ну що, соромно? Вам соромно того, що нічого. З ним знаходиться? Та може йому не соромно, що він знаходиться з паном Бухилком? Йому просто соромно, що він знаходиться з паном Посідко. Я їх спостерігаю. А якщо буде офіційний запрос, я покажу свої документи. Ну ми повинні знати, до кого офіційний запрос. Ви офіційно пройдете до мера там, чи на кого ви хочете. З якої цілі? Вам потрібно буде. Вони там тут слухають. Ну, якщо ви там Ви можете не показувати ні документи. Я розумію, я прекрасно, я вашу справу прекрасно. Хай людина представить. Не хочу. Не хочу. Так, а мені маску я не хочу. Давайте ми з вами познайомимо. Мене звати Василь Володимирович. Не хочу. Роман Петрович. Людина не хотіла, я пропонував. Скажіть мені, будь ласка, як депутату міської ради, що ви, як киянин, тут робите? Спостерігаю. Ну, це десь було оголошення, що буде подія. Я як громадянин України спостерігаю. Як громадянин України?
Ви ж знаєте, що я ж так розумію, що ви з тактичною зброєю, бо сумки носять. Тобто зброї у вас немає. Абсолютно немає. Навіть ні просто так сумки. Тобто навіть спецпідрозділ так сумки так сумки носить. Направду. Ну, документи так не носять наперед себе. Чому? У мене документи. Роман Петрович, ви ж говорите не з дитячим садочком. Так я і не спілкуюся з дитячим садочком. Ви вирішили, що в мене є тактична зброя? Так, можливо, є. Ну що означає доказати? Якщо мене пані, так ви покажіть те, що ми перестанемо переживати. Немає, пане. От молодий чоловік так же саме стоїть. Там документи. Такі сумочки оперативні. Якої? Громадської. Громадської організації. Та все нормально. Хай тобі пацани стоять. Чим більше врагом, тим інтересніше війна. З цього чи не там? Яка вам скаржена? Ми можемо відповісти, може буде відповісти. Коли буде офіційний запрос, ми дамо всі. Офіційний запрос куди? На граба? Ні, безпосередньо мер міста. Так це мер міста запросив? Ви йому дасте, він нам передасть. Кому? Кому передасть? Ну він же ж, ви ж як... Тобто він звичайно знає. Ну ви запрошені? Сумно відомо. Ви з ним знайомі? Ну а як тоді до нього звертатися? Ми познайомося тільки зараз. Ну раніше ті громадські організації називали тітушки? Ні. Як називали? Дипломатична місія з питання антикорупційних політик. Ужас. Ну ні в якому випадку. А що має до тепловоденергії дипломатична місія з питання антикорупційної політики? Тут є якийсь факт антикорупційної чи корупційної політики? От я хочу подивитися. А, зрозуміло. Я до вас звертаюсь, просто я до вас звертаюся як громадянин України. Так, що прошу розібратися в декількох корупційних діях міського голови. Я дивлюся, прийняти заяву. Ми можемо прийняти заяву зараз. Звичайно, через нього передати теж? Через нього звернути. Будь ласка, зараз можемо прийняти заяву. Такого звернутися. До кого звернути? Ну так пишіть бланк, будь ласка, ми дамо шапочку, ми покажемо. Я є керівник організації. До кого звернути? Директор юридичного департаменту. До мене звертайтеся, Олег Миколаївич Нікілуш, керівник організації. Ну, дипломатична місія. Дивіться, я не можу, я вам покажу. Дивіться, я можу. Геннадій Володимирович. Я розумію. Роман Петрович. Роман Петрович. Я як громадянин України можу до вас і усно звернутися. Я до вас усно звертаюся. Наше мені записувати, що ви не приймаєте. Приймаємо, треба внести реєстрів, вашого імені, це без проблем. Ми сюди ж прийшли спостерігати, подивитися за собою. Я ж не знаю. Тобто ви представляєте інтереси міського голови, так? Ні, нічого не представляю. Тобто ви їхали автобусом, подивилися? Нічого не представляю, я дивлюся в сторони. Мета ваша визвання. Пересвідчитись в тому, що антикорупційні дії відбуваються. Чи відбуваються вони взагалі? Корупційні чи антикорупційні? Чи корупційні дії? А, зрозуміло. А де тут має бути корупція? Я вам хочу зробити. До прикладу звернення. Я ж можу, як громадянин України, до вас звернутися. Бо я вас прошу. Так, я вас усно вислухаю. А скільки вас взагалі приїхало? Двоє чоловік? Тільки два чоловіка. За запрошення міського голови? Ні, не за запрошення. Ну, ви казали, що передати запрошення? Ні, я з ним познайомився. А як його звати? Чесно. Так ви ж познайомилися. Ви ж познайомилися. Ну, може, я знаю, що він 1985 років. А де ви проживаєте в нашому місті? Де проживаєте? Знаєте, коли в нього дата народження, але не знаєте, як його звати. Роман Петрович, ну це не смішно. Тобто ваша мета зайти сюди на підприємство? Ні, моя мета подивитися зі сторони. Ага. Ні, в якому смислі зайти. То ви відволікаєте просто нашу увагу. Ні, в якому випадку. Ми вам дякуємо за співбесіду. Просто проходимо. Просто він завжди привозить людей, то балаклава, то ще когось. Та ми так цікавимося. Я розумію вас, панове, я прекрасно розумію. Чого не розумію? Я розумію вашу музику, ніякі силові конфлікти, ніякі. Це ми сторони просто наблюдаємо. Ви йшли по дорозі на Чернівці? Просто міський голова завжди привозить людей. Ну яка різниця? Я не буду людину називати. Ну і не те, але я не можу. У мене є до вас звернення, ви ж не точно розумієте. І правда, що військ з Києва з тактичною зброєю їхати не треба. Якщо тактична зброя не є, якщо є тактична зброя, той же день, будь ласка, зразу він захворіє, зафіксує. А це де факт? У мене є підозра. Ні, у мене немає. Я вам зразу кажу. Немає ніяких. Мене є, я ще раз вам кажу, що в мене є підозра, що люди, які носять так сумки, вони ходять з тактичною зброєю. Ні, мені дав документи. Правда. Я вам особисто хочете, я особисто покажу. А ми вам. А наше не особисто, ні що, є що поламати до громади. Ходіть подивитися. Навіть. Ну, чи є мене? Ви мені ніколи в житті без зброї не прийшов. До людей, до громади зброю. Два чоловіка зброю. Особи, які спілкувалися з депутатами, представилися активістами громадської організації «Дипломатична місія з питань антикорупційної політики».
Як стало відомо, це не прості тітушки, а колишні помічники народного депутата Антона Полякова, який нещодавно помер. Місце проживання одного із них – місто Київ. А ось Роман Петрович, який, ймовірно, і вів розмову з депутатами, зареєстрований в селі П'ядики Коломийського району Івано-Франківської області. Але це ще не все, що необхідно знати про даного борця та дипломата. Зокрема, за даними одного із сайтів, Роман Петрович разом із колегою є засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародний земельний агрохолдинг», статутний капітал якого складає більше 60 мільйонів гривень. Половину з цієї суми вніс безпосередньо Роман Петрович. Звичайно, по зовнішньому вигляду він більше, чим на тітушку, не тягне. Але було приємно зустріти активіста-мультимільйонера. А зважаючи на те, що він був помічником покійного нардепа Полякова, ймовірно, його присутність сьогодні тут не випадкова. Поряд із цим депутати міської ради звернулись до правоохоронців з проханням перевірити наявність зброї в цих осіб. В ході розмови останні повідомили, що дозвіл на носіння зброї в них є. Однак демонструвати її наявність відмовились. Хоча ми помітили в сумочці предмет, який аж занадто був схожий на обойму до пістолета. Що стосується інших осіб, які прибули до комунального підприємства, то серед них були представники львівської охоронної фірми «Центральне охоронно-розшукове бюро». Поки працівники поліції опитували учасників подій, до міського голови звернулись працівники підприємства з проханням пояснити свої дії. Так, колектив, я з міським головою. Оперативний мандат зміняється Скажи, я попрошу працівників поліції прийти сюди. Попрошу працівників поліції прийти сюди. Міський голова, та заходь. Хто такий? Я попрошу працівників поліції, будь ласка, прийти сюди. Сюди підійдіть. Та що ви керуєте? Заходь. Працівники поліції, я попрошу підійти сюди. Заходь, інтриган, заходь, будь ласка. Ти не займайся інтригами. Заходь до людей, що ти зайдіть. Іди за бородатик багато. Що ти ці інтриги? Іди до людей. Хай зайде поліція. Хай зайде до поліції. Звісно, ви ж наш поліція. Ірини Петрівни нема. Ще наб'ють зараз там. Його, блін. Поліція хай заходить, нема проблем. А от ти. Є суд, який може визначити, чи це розумію, чи не розуміє. Шановний колектив, я ваше раз попрошу, тому що є процедура, є розпорядження. Сьогодні є призначений керівник. Цього призначеного керівника не пускають на роботу. Що ще не буде? Немає такої людини достойної, щоб могла очолювати наше підприємство. А чому, можливо, нашого її тоді призначили? Ви от колектив робочий. Я призначив відповідності до закону про місцеве самоврядування. Ні, ну то що, а чого ж ви не зайшли до колектива спитати? От ми хочемо вибрати собі свою. Я призначив керівника. Нам працювати. Призначили, нам працювати. Нам працювати. Будемо працювати разом. А як я от не бажаю працювати з вашим керівником? Ну це ваше право. Ну яке ваше право? Я прочитала в інтернеті, що у нього є кримінальне минуле. Стаття 191, частина 2. Це неправда. Це неправда. Це неправда. Я впевнений, що підприємство за цього керівника дійсно буде витягуватися з тою проблемою, що зараз є. Ну, дивіться, я ще раз закликаю працівників зберігати спокій. Повірте, буде все добре. Буде новий керівник, буде нормально, відповідно, буде нормально абсолютно робота. Ні, ну у нас нормально все. Хто бажатиме працювати, звичайно, буде бажатиме. Якщо ви кажете, що ви не хочете працювати під новим, ну це ваше право. Ні, ну я не знаю людину, от у мене тут я з цими людьми по 15 років, по 20. Того я хочу прийти до вас, зібрати колектив, надати слово керівнику. Треба зробити зразу. Треба прийти до ставку. Як це зробити? Прийде людина, надасть вам відповіді всі на ваші питання, які вас тривожать, які вас турбують. Чого ж ви не приведете до цього? Що ви до цього не приведете до колективу людини? Не просто так не беруться. А на коліні підписали. Що ви мовчите? Це аферист, люди! Ви бачите, де? Дивіться, ну я ще раз кажу, я дію в відповідності до чинного закону. Так як передбачено закон, я так і дію. Ну то закон. Ми треба управлінь державі, правда? Це процедура.
Вчора була вчорна відповідності до закону. Чому ви вирішуєте це одноосібно? Одноосібно, так. Ви ж демократично обраний мер. Чого не можна оголосити конкурс? Так, так горіло вам, Михайло Володимирович. Вам цікаво, чому це мою вилачили цей продукт? Ви не дочекалися кінця строку нашого керівника? Є пункти контракту, які передбачають одностороннє розірвання такого контракту, якщо є на те підстави. А які підстави? За виплата заробітної плати. А можна, колеги, можна я питання задам? А може міський голова пояснити, за які заслуги ви призначили сьогодні Богдана Похилка? Ви можете розказати колективу за новий? Можна я закінчу? Коли буде можливість представити офіційно керівника підприємства, на всі питання вам ця людина надасть відповідь. Так дайте відповідь. Ви ж аналізували роботу на попередніх посадах. Ви можете сказати, що сталося в Новояворівську? І скільки люди там не отримали зарплату? І які збитки нанесли місту? Мільярд сто мільйонів нанесли збитки громаді. Все говорив. Так за скільки ви продали? У нього питань немає. Дивіться. До керівника. Цей керівник. Яке питання, як до вас, як до міського голови, чи ви потрібні громаді? Ще раз говорю, що цей керівник прийшов в спецперевірку, будучи одним з претендентом на посаду одного з директорів. Що ж ти брешеш? Ні, то у нашому колективі ж є спеціалісти, яких можна призначити. Що ж ви думаєте? Маємо якесь нормальне законне русло нашого діяльності. Подивіться, люди всі сполочені. Вони не знають, що їм робити. Ну, зараз породжується двовластя на підприємстві. Того не знаємо, як зробити, робимо по закону. Це дає вопрос. Я тільки за це. Давайте робимо по закону. На сьогоднішній день, чи керівник на лікарнях, ми не можемо виконати ваше розпорядження і його звільнити. Ми про це вам доповіли. І в письмовому вигляді, і на 15. Але розпорядження підписане, але людина на лікарняному. Він може бути звільнений тільки в перший день, коли він вийде з лікарняного. На сьогоднішній день він нічийний керівник. Дивіться, от весь колектив, ну просто як ми будемо працювати? Того я ще раз кажу, щоб колектив не підбурювало штучно. Особливо деякими особами, провокаторами, які зараз є, які якраз таки рейдерським чином захопили зараз підприємство. Ви звільнили так само Черниця. Де сьогодні Чернець? Я першу чергу зацікавлю, щоб підприємство нормально працювало. Тисяч зарплати треба Чернецю виплатити. Михайло Володимирович, у вас міська рада не працює, то підприємство ще буде з вами працювати. Підприємство проходить в штатному режимі і проходить опалювальний сезон. І ми дуже хотіли би, щоб колектив будоражити, закінчити цей судовий процес, як він закінчиться, по результатах приймати рішення. Я спочатку більшість сформую, а потім підприємство. Є процес, як він передбачає, так він задіяти в межах процесу. Ми говоримо якраз з вами про одно й те саме. Ніхто роботу не може вкладати, тільки для нас. Ніхто не хоче його порушувати. Ну давайте ми вже дочекаємося рішення суда, або Валерій Григорович закриє лікарняний. Ну якимось чином ми маємо вийти з цієї ситуації? Ми ж не можемо постійно бути в такій ситуації. Для того, щоб нормально зараз працювало підприємство, треба, щоб керівник, який призначений... Я задам питання. Михайло Володимирович, я хотів задати питання. От зараз, наприклад, звільнений керівник, новий призначений. Ми з вами юристи, колеги. Значить, має відбутися прийом, передача матеріальних цінностей. Правильно чи ні? І не тільки. І не тільки. Має бути створена комісія. Яким чином зараз приступить новий керівник, да? І щось пропаде, і він скаже, це Гордійчук продав. Тобто фактично не зможна буде оцінити, що передано. Ну, ви розумієте чи ні? Кому передати? Ну це ж є процедура. Юридична процедура обов'язково. Дивіться, я на цьому підприємстві працюю 20 років. Скажіть, будь ласка, я сволоч? Ви мене знаєте? Я за порядок. Ні, так це не буде порядку. Дивіться, я наведу приклад. Хто знає кого? Ну це ж це майно мільярдне. Це не одна копійка. Дивіться, я приймав посаду, да? Значить, я день ходив з комісією. Ну, коли прийшов Нестерук, мене взяли сюди на другу роботу. Бо я раніше працював заступником, мене взяли начальником служби охорони праці. Я цілий день приймав майно. А це не моя посада, це мільярди грошей. Як їх передати і мільярди обладнання?
Я відповідно. Так процедура, так немає учасника процедури. Все буде нормально. Не переживайте. Це нормально. Це нормально. Я попрошу ще раз, деякі я будоражити людей, тому що це є якраз проблема. Я не будоражу. Не будоражте людей, заспокойтеся, буде все добре. Буде керівник, який буде виконувати свою роботу. Я задав психологічне питання, його неможливо виконати. Михайло Володимирович. Все, дякую. Все буде добре, я попрошу ще раз, заспокойтеся, все буде нормально. Ми спокійно працюємо. Ви привели нового директора, все в порядку? Це нормально. Ну як все нормально? Так, все нормально. Позор такому меру. Якщо ви считаєте, це нормально. Що далі? Я не дертую. Поліція з нарядом! Міський голова. Ганьба! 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 Після спілкування з працівниками підприємства Михайло Посідко під крики «Ганьба» покинув комунальне підприємство. Ганьба! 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 Посідко, ганьба тобі, розумієш? Ганьба тобі як мужикові, бо ти тікаєш від жінки. Ганьба тобі як міському голові, бо ти продаєш посади. Ти продав новість, честь. Та ти що? А ти машина? Ти що, гранату кидав від такому раду? Куди ти тікаєш? Сталаш куди ти кошечки? Вчали, як заласка. Бачите, що ліпнець посередині в машині. Від вас тікаю. Де? Вже завтра має продовжитись судовий розгляд справи щодо рішення міського голови про звільнення Валерія Гордійчука. Однак сьогоднішні події демонструють, що Михайло Посідко не бажає очікувати судового рішення, а намагається в супроводі так званих бійців-танкістів якомога швидше привести на територію підприємства людину, яку не бажають бачити керівником не лише прості кам'янчани, але й самі працівники. Також слід враховувати, що такі дії міського голови відбуваються в складний період опалювального сезону, що ще більше сприяє дестабілізації ситуації в місті. Відчуття хаосу та збільшення соціальної напруги залишається єдиним стабільним та прогнозованим критерієм влади в Кам'янці-Подільському. Мені важко спрогнозувати ситуацію, що буде далі. Да, я поспілкувався з паном Похилком. Він сам і його представники побачили ситуацію. Він розуміє, він запевнив, що ніякого силового втручання не буде з їхньої сторони, того, що він бачить, що колектив його не приймає, що його не приймають люди, що нема розуміння в мера з депутатським корпусом. І на сьогоднішній день він зі своєї сторони запевнив, що він силового втручання, їхня сторона не буде. Ось з їхніми представниками вони всі були шоковані відношенням того ж самого трудового колективу до міського голови, коли вони вслід йому кричали «Ганьба!» і коли міський голова, втікаючи з підприємства, сів в автомобіль і поїхали. Ви самі бачили, він боявся зайти на підприємство, до людей, до працівників підприємства. Він з собою кричав, щоб поліція з ним йшла. І 10 чоловік поліціантів в його, їхньому оточенні давав відповіді на питання. Але так і не дав чітко відповіді, для чого це було робити під час опалювального сезону. Якщо він хотів зняти Гордійчука як одіозну фігуру, йому це потрібно було робити в середині літа або десь в кінці літа, або в кінці вже опалювального сезону. А це він зробив під час опалювального сезону, який і так складний.